За народним повір'ям, викидати ялинку потрібно не раніше 14 січня, після старого нового року. Дехто каже, робити це слід напередодні водохреща, тобто 18-го. Також за легендою, перед ялинкою потрібно вибачитися. Вибач, дорогенька, перед тим, як її викинути. А от народні цілителі радять не одразу викидати новорічне дерево, адже з хвої можна приготувати цілющий настой та ванни. Так само можна чинити і з сосною, розповідає вінничанка Марія Левченко. Багато років замість ялинки жінка наряджає сосну. І після свят готує з її голочок помічний відвар. Я відриваю ось ці голочки, я їх мию, а потім варю. І можна і пити. А як дуже добре потім цей відвар додати водичку, коли ми приймаємо ванни. З розумом до утилізації новорічних ялинок підійшли і вінницькі комунальники. Змайстрували піч і палять в ній вічно зелені деревця, використовуючи їх як біопаливо. А ялинковим теплом обігрівають свої теплиці, приміщення і гаражі. Ідея це хороша, але застава на життя, тому що газ набагато подорожав. От, і воно економічно стало нам невигідно, і ми були змушені виготовити самі котли. На дровах. От, і використовуємо всі види палива. На дрова поріжуть і головну ялинку міста, як тільки вона виконає свою місію до кінця. А ще будуть не проти, якщо городяни БУ ялинки звезуть до Зеленбуду. А от у Подільському зоопарку від такого десерту для копитних цього року відмовились і благають городян не звозити тваринам хвою ялинок. Мовляв, їм і без того є що їсти. Ми від населення цього року ялинки не приймаємо, тому що населення обробляють для того, щоб запах мала ялинка, ставлять її колір і таке остальне. А це шкідливо для наших тварин, тому у нас ялинки всі свої. Між тим, у департаменті житлового господарства кажуть, викидати ялинки у контейнери заборонено, тим паче в сміттєпровід. По завершенню новорічних свят рекомендував би всім ялинки залишати на контейнерні площадки, які облаштовані капітальним ремонтом в багатоквартирних будинках, є спеціально відведені місця для великогабаритного сміття. В різних країнах проблему утилізації новорічних дерев вирішують по-своєму. Так, в Швеції та Фінляндії їх використовують на меблевих фабриках та для виробництва косметики. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта.